В ритмі танго саме так має пройти п'ятниця, бо ж 11 грудня в усьому світі відзначають День найгарячішого танцю. Нехай його батьківщина – Буенос-Айрес, проте пристрасних мачо та сексуальних дам вистачає і у Дніпропетровську. Як танцюють танго у нашому місті, бачила Ольга Сидоренко. Міжнародний день танго приурочили до дня народження аргентинського співака та кіноактора, знаменитого короля танго Карлоса Гарделя. Сам же танець народився на рубежі 19-20 століття у передмістях Буенос-Айресу. У ньому поєдналося відразу кілька традицій народів світу. Кубинська хабанера, аргентинська мілонга, іспанське фламенко та інші європейські традиції, що їх завезли іноземні матроси. Для того, аби танцювати танго, людина повинна бути вільною, максимально вільною від усього, що її стримує. Вона повинна бути неодруженою. А от дніпропетровські танцівники Сергій та Ольга з аргентинським Пабло можуть не погодитися, бо ж саме танго довело їх до шлюбу. Танго дозволяє нам розкривати в собі щось нове, і ми це робимо друг, ну, якби, в обществі друг друга. Це вдвойні цікаво, це дуже увлекательно, в то час, коли ми вместе знаходимося, сім'я, і все це робимо вместе. Ольга була ученицею Сергієм. Вони одна з перших пар, що почали вчити Дніпропетровськ танцювати аргентинське танго. Цій справі подружжя присвятило вже більше 10 років. Мужчина в танго – это прежде всего джентльмен. Вот это очень аккуратный мужчина, который очень заботится о женщине. В танце дама, конечно же, должна стать такой дамой, женщиной, о которой мужчина будет мечтать и с которой он будет хотеть танцевать снова и снова. Та довести танго може не тільки під вінець. Вчені з усього світу говорять, що цей танець позбавляє від стресу і депресії, розвиває інтелект, а у літніх людей навіть уповільнює процес старіння. Георгію Володимировичу 57 років, його супутниці – не більше 20. Чоловік – кадровий військовий. Навчитися танцювати танго хотів з 83-го, коли за певних обставин знаходився в Аргентині. Та мрію здійснив тільки рік тому. Але відтоді кожний вечір присвячує танцям. Танго, воно проникає везде – в ум, в плоть, в кров. І становиться неотъемлемою частиною твоєї лічності. Мені це допомагає жити, творити, радуватися в житті. З надіждою дивитися в майбутнє. Олена Вікторівна в ритмі танго також живе рік. Жінка – бухгалтер, проте душа вимагає творчості. Чому танго? Я об'ясню, тому що це танець мужчини і жінки. Я танцюю танго, обострено чувствую себе жінкою. І обострено чувствую, що рядом зі мною стоїть мужчина. Дніпропетровськ вже давно полюбив та прийняв аргентинське танго. Танцюють його усі. Щоправда, викладачі жартівливо рекомендують – до 18 краще ним не займатися. Бо все ж таки аргентинське танго – дорослий танець. Ольга Сидоренко, Данило Петеримов, Сергій Сивко. Деталі.